Реформа ринку електроенергії – це частина пакету реформ на шляху інтеграції України до Європи. У червні 2017 року українці отримали право на безперешкодний перетин кордону з країнами ЄС. Згадайте, раніше треба було збирати купу документів, оббивати пороги, щоб отримати візу. Як це все відділяло українців від решти світу? Енергетиці теж потрібен свій безвіз. Це усунення кордонів між українською та європейською енергетикою, синхронізація об'єднаної енергетичної системи України з європейською мережею передачі електроенергії. Таке об'єднання дасть поштовх до підвищення стандартів роботи, збільшення інвестицій, модернізації та впровадження інновацій. Що ж нам потрібно зробити для досягнення європейської мети? У ході реформи Україна має уніфікувати з Європою, по-перше, правила діяльності ринків, по-друге, технічні вимоги до функціонування енергосистеми. Звичайно, це потребуватиме суттєвих інвестицій. Оскільки енергосистема України має бути готовою виконувати європейські нормативи, які стосуються диспетчеризації, регулювання, інших питань. В 2009 році європейці створили об'єднання системних операторів або ENTSO-E. Сьогодні воно поєднало енергосистеми 43 системних операторів. Створило одну велику електромережу для більшості країн Європи. Сумарно об'єднання обслуговує понад 530 мільйонів споживачів, оперуючи 300 тисячами кілометрів мереж. В червні 2017 року Україна підписала угоду про умови майбутнього об'єднання енергосистем України та Молдови з ENTSO-E. А вже в листопаді найбільші учасники українського ринку після обговорення погодились докласти максимальних зусиль задля досягнення цієї мети. Однак, окрім виконання суто технічних вимог, Україні конче потрібно створити вільний та конкурентний ринок електроенергії. Та найголовніше – українській енергетиці треба навчитись працювати по-європейськи. Це все те, про що ми говорили у попередніх відео. Роль чиновників має бути мінімізовано. Ринком має керувати конкуренція і високі стандарти обслуговування. Потреби клієнтів мають бути пріоритетом. Енергетичний безвіз потрібен нашій країні не менше, аніж звичайний. Це буде великий плюс як для самої енергетичної галузі, так і для кожного з нас. Будемо відверті. У нас немає 20 років на реформу. Цей шлях Україна має пройти у найближчі 1,5-2 роки. Але у нас є моделі, регламенти, рекомендації ЄС, а головне – базовий закон. Тому прямуємо до Європи.